Слава Богу, браті і сестри, за це прекрасне служіння. І цей місяць в церкві спасіння – місяць надії. І звісно, що тема моєї проповіді, вона буде говорити про надію. І назва моєї проповіді – «Не зупиняйтесь біля воріт». Уже місяць, майже місяць, як прийшли гучні новорічні свята. І я впевнена, що кожен з вас, як і я, ми отримали безліч великих побажань від братів і сестер, від колег, від рідних. І знаєте, деякі побажання, коли я читала, вони у мене розділились на дві категорії. Перше – це люди тим, чим живуть, тим вони й діляться. І вони желали: пастор Оксана, ми вітаємо вам великих перемог, ставити великі цілі. Але були інші побажання, і вони звучали так: дай Бог вам, пастор, стільки фінансів, як випаде снігу на новорічну ніч. І я вже починаю журитися, браття, сестри. Ви знаєте, і я вже починаю сумувати, але хітом цього року були такі побажання. Дай Бог вам, Владимирівна, прожити цей рік і зустріти наступний Новий рік. І мій колега ще й добавив: при повному розумі. Ви знаєте, коли я поділилася зі своїм лікарем, одною з моєю подругою, говорю, ти знаєш, такі побажання, вона каже, ти знаєш, у мене в телефоні один пацієнт, записаний 5 років тому назад. Каже, видно, я швидко записувала і написала АД. Потім я тільки коли подивилася, що читається воно наче ад. Каже, дзвонить туди, боюсь, бо не знаю, хто це. Ну, каже, раз в рік, каже, на Новий рік звідти приходять такі ж самі привітання. І ви знаєте, це мене надихнуло на таку думку. Як іноді нам, браті, сестри, діти Божі, важко відмовитися від старого. І ми з року в рік повторюємо до Господа одні й ті самі молитви і одні й ті самі прохання. І ви знаєте, сьогодні час, Бог звертається цим словом до нас, і, знаєте, час щось змінити в нашому житті. І сьогодні прийняте рішення, воно може змінити наш весь цілий рік. Знаєте, сьогодні можна забути все старе, залишити все старе, браті, сестри, що вже не гріє, що вже не зігріває. Може, в твоєму житті є молитви, які вже тебе не гріють і не наближають до Бога. Сьогодні час прийняти рішення: я більше так не хочу. Може, служіння стало рутиною, і ти вже думаєш його залишити. Сьогодні час прийняти рішення: я з цим не погоджуюсь. Може, на роботі щось не так, може, в сім'ї щось не так. Ви знаєте, сьогодні час сказати і прийняти рішення: я не погоджуюсь з цим. І Слово Боже Євреям 4:16 говорить: тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Ви знаєте, що говорять ці слова? Коли ми прийняли Господа Бога Ісуса Христа своїм Богом, ми отримали велику честь приходити до престолу Його благодаті і просити сміливо про великі нереальні речі. А знаєте, яку думку допускаємо ми іноді? Та хто ж я такий, що я прийду до престолу благодаті? І це зупиняє нас. Я постою там за воротами, я погукаю, може мій Господь почує мене. Ви знаєте, і так з року в рік продовжується. І ми не просимо нічого нового в надії, що Господь підреставрує, щось зробить там, підлаштує наше старе життя. А так хочеться нових благословінь. І зараз три поради, браті і сестри, як сміливо зробити цей крок і побачити, який великий наш Бог, і який цей рік може бути особливий, якщо сьогодні буде прийняте вами рішення. Отже, перша порада – не чекай 100% готовності. Не чекай 100% готовності. Ви знаєте, у мене дуже-дуже погана новина для тих людей, які сьогодні сидять і кажуть, так, у мене є такі молитви, я вже молюсь, я вже хочу щось змінити, в служінні щось змінити. І от з понеділка я почну. Ви знаєте, є такий мудрий вислів. Якщо ти прийняв рішення змінити в суботу своє життя з понеділка, то в неділю ти помер.
Ви знаєте, коли ми починаємо внутрішній діалог самі з собою, ми завжди знайдемо причину це відкласти, дати собі цукерочку і сказати, та це ще рік може почекати. І з року в рік рутина переходить і нічого не змінюється. А ми маємо такого всемогутнього Бога. Приклад з мого життя. Ви знаєте, я прийшла в церкву спасіння 16 років тому назад. У мене була така величезна мрія, на той час мені казалося, якби Бог відповів, це все було в моєму житті номер один. У мене був страх сидіти в залі. Я боялася, що я втрачу свідомість. І ви знаєте, що я робила? Я сідала аж під балконом, остання лавочка, і обов'язково місце должно бути з краю і стаканчиком води. Про це знала вся моя домашня група, мої пастири. І я говорила, скажіть, я готова щось робити. Хоча я була на той час новонаверненою, я ще навіть не знала Слова Божого. Але я вже хотіла щось робити. Я не була, може, готова до якихось великих кроків, але по силі я була готова робити. І я пам'ятаю одне служіння в неділю, це була спека. Я ж там таки і сижу. І ви знаєте, в залі, всередині залу жінка втрачає свідомість. Ви знаєте, як мій страх усилився в 1000 разів. Я сижу і в телефон моя дружня домашка починає писати, «Оксаночка, це не тебе там винесли з залу». Ви знаєте, мені ще страшніше стало. І одного разу до мене підійшла моя диякон. І вона говорить, «Ти знаєш, Оксана, я маю слово для тебе». Я говорю, кажи, я зроблю все, що ти скажеш. Вона каже, Бог хоче, щоб ти зробила крок віри. Він хоче, щоб ти з-під балкону сіла в залі. І тоді ти звільнишся від страху. Ви знаєте, страшно, коли я почула страшно. Але дещо вона додала від себе, і я дуже їй дякую. Вона каже, я ще по секрету тобі дещо скажу. Кажу, що? Вона каже, ти знаєш, що помазання від сцени, воно йде тільки до балкона. Це жарт. Ви знаєте, тоді я повірила. Тоді я повірила, і мені тоді це треба було. Ви знаєте, на наступне служіння я сиділа на останній лавці з краю, але вже в залі. І Господь дарував мені звільнення від цього страху. Я хочу зробити деякі висновки першого пункту. Ви знаєте, з чого починати, коли в серці загорілося бажання щось змінити? А в Слові Божому Бог і каже – прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Знаєте, браті і сестри, малесеньке відкриття, ми його, мабуть, всі знаємо. Господь чекає, що перший крок зробимо ми. Він нічого нам не нав'язує, але він чекає, що перший крок зробимо ми. Він шукає в нас сміливість. А він зробить назустріч 10 кроків, але перший він залежить від нас. Прийдіть до престолу, прийдіть до мене. Перший крок, ти сьогодні можеш його зробити. Переходимо далі. Другий пункт. Шукай відповідь в молитві за інших. Шукай відповідь в молитві за інших. Ви знаєте, ми навіть не уявляємо, яке велике благословіння і який великий скарб закладений в цих словах. Я впевнена, що ви переживали в своєму житті, що 2-3 слова від Господа, вони можуть кардинально змінити наше життя за одну секунду. Мислить Господь не так, як ми, і Він підказує в Слові Божому, шукайте, де заховані скарби. Я хочу вам допомогти, щоб ваші цілі, щоб ви побачили відповідь на ваші цілі і на ваші надії. Буквально 2 тижні тому я прийшла до своєї команди на домашню групу, і я говорю, дорогі пастири, ви хочете, щоб в цьому році Господь відповів на ваші цілі і на ваші нужди? Всі загриміли, звісно, ми хочемо. Я кажу, беріть листок і будемо писати. І вони почали писати. І знаєте, що я чую? Вони одного підначують і говорять, пиши, пиши побільше, пастир буде молитися цілий рік за наші нужди. Я кажу, пишіть, пишіть побільше, побільше, там, Бог же ж все може, на все відповісти. Але коли вони написали свої нужди на листках, я говорю, а тепер
обійняйтесь один з одним. О, загуділи вони, що це ми повинні молитись за нужди один одного цілий рік? Я говорю, так. І я покажу в Слові Божому, де закрите велике благословіння. Наскільки це подобається Господу і наскільки це привертає Його увагу, якщо ви швидко хочете отримати відповідь на свої нужди. Історія Соломона, мудрого Соломона, коли до нього прийшов Господь і запитав, Соломон, чого ти хочеш? І він сказав, що для себе я нічого не хочу, дай мені серце мудре, щоб я міг служити іншим людям. Коли ми молимося за інших людей, Бог реагує, небеса реагують на такі молитви швидше. І ви знаєте, я зараз покажу вам слова, які сказав Господь, наскільки його вразили слова Соломона. Будь ласка, покажіть ці слова. Сказав Господь, ти навіть не просиш для себе. Ти навіть не просиш для себе. Слухайте, чим можна здивувати Бога? Так ось цим і можна здивувати Бога. Богу подобається, коли ми в єдності, коли ми несемо нужди один одного. Тоді наше серце змінюється, тоді наше серце наповнюється співчуттям. І малесеньке відкриття з цього пункту. Ви знаєте, оце відкриття дає сам Господь. Як його не взяти і не використати? Я встаю зранку, і я вже молюся не за свої нужди, а за того пастиря, якого нужди мені достались. І я говорю, Господи, дай мені цій людині, тому що я знаю, що Бог сказав, я тобі дам і те, і інше, як мудрому Соломону. Я відповім на нужди людини, якої ти, за яку молишся, і дам тобі більше в твоє життя. Друге, нашу віру строїть, браті і сестри, не те, що ми почули від людей, а те, що ми почули від Господа. І наша віра росте настільки, наскільки ми почули. І яку віру ми збудуємо, таке життя збудує наша віра. Переходимо до третього пункту. І третій пункт називається «Сумніви геть». Третя парада. Якщо ми ставимо цілі «Сумніви геть». Єремії 23:24. Звучить вірш так. Нехай хтось може, невже хтось може сховатися в якійсь криївці? Криївця – це тайне місце. Так що я його не побачу, говорить Господь. Хіба я не наповнюю небо і землю, питає Господь. І ви знаєте, браті і сестри, якщо я запитаю щас, зараз кожного в залі, чи віримо ми в Слово Боже? Звісно, ми віримо. Звісно, ми віримо, а це слово, воно говорить, що всяке місце, воно наповнено Богом. Де б ми не були, кожне місце, воно наповнене Богом. Але іноді, прочитавши ці слова, ми говоримо, Боже, коли ми довго не бачимо відповіді на наші прохання, наші благання, ми в січні попросили, а вже червень, а нема відповіді. Ми говоримо, Боже, це хорошо, що ти мене бачиш, а я тебе не бачу. Я хочу сказати до цього слова. Знаєте, яке Бог поклав мені на серце відкриття. Браті і сестри, а що важливіше? Щоб Бог нас бачив, чи щоб ми його бачили? Хто контролює ситуацію? Ми? Ні. Наш Господь. І от найважливіше, щоб мій Господь мене бачив, щоб я була на сьогодні з Господом. І коли прийдуть сумніви, я не засумніваюсь. Навіть якщо мій Господь вийшов в іншу кімнату, я все одно в його домі. І він все тримає під контролем. Ви знаєте, в минулому році у нас народилась прекрасна онучечка, я же бабуся двох внуків. І так сталося, ми дуже чекали цю дитинку. Ми дуже чекали, тому що другу дитинку ми втратили. Ми втратили на 20-му тижні, ми втратили нашу дівчинку. І я була в операційній, коли мені лікарі, де пустили мене лікарі, мої колеги, і вони мені казали, що у вас могла бути б дівчинка. На жаль, ми її втратили. І ви знаєте, коли я стояла там, в мене була така велика буря емоцій. Я отримала дуже багато відкриттів. І тоді ніжний голос Бога, він сказав, ти ще будеш бабусею дівчинки. І ми молились, це жило в нашому серці, це була наша надія.
І от в минулому році вона народилася. Ви знаєте, яка це була радість? Я знала, що мій Господь, Він відповів на мою нужду, на моє благання, на мої сльози. Але знаєте, в одну секунду прийшли сумніви, тому що прийшла погана новина. Коли дитинку оглянули педіатри, вони сказали, ваша дитинка не буде чути на одне ушко. Ви знаєте, це був розпач. Це, ну як? Як так могло бути? І внутрі я відчула голос, який каже, не вір, так не буде. І я подумала, невже б мій Бог, Він мене не попередив би про це? І я сказала, ні, сумнівам ні, я буду вірити. Ви знаєте, ми ждемо другого огляду педіатрів. Вони знову дивляться, ми дзвонимо, дочка плаче, вона каже, мама, вони сказали, що потрібно робити операцію, що вона таки не буде у нас чути на одне ушко. І ви знаєте, в той момент я сказала, ні, я не погоджуюся з цим. І в той момент прийшов мій чоловік і говорить, ну, Оксана, ну, давай вже змиримось. Ну, якщо так буде, то так і буде. І в той момент, знаєте, які в мене були внутрі слова, як у жінки, я подумала, відійди від мене, сатана. Але я сказала, ні, ми будемо вірити Женю. І по якихось причинах виписку з пологового затримали. Ще на один день. І коли при виписці вже її оглянув ще один педіатр, він сказав, у вас все добре, нічого немає. Слава Господу моєму. І ви знаєте, браті, сестри, я хочу сказати, якщо ти знаєш Господа, а Господь знає тебе, ніколи сумніви не вкрадуть твою надію. Хочеться зміцнити і підбадьорити наші руки. І ще раз сказати, знаєте, такі батьківські слова із Єремії, просто перекласти той вірш, де він говорить, слухайте, діти, не панікуйте. Нічого страшного, у мене все під контролем. Я завжди поруч з вами, навіть якщо вийшов в іншу кімнату. Хочу сьогодні підбадьорити, браті, сестри, три висновки зробити із нашого слова. Якщо вже не гріє і не зігріває щось в житті, сьогодні твоє прийняте рішення, воно може змінити твоє життя і наповнити його. Не погоджуйся з тим, що вже є рутиною в своєму житті. Може, якісь цілі розмиті. Сходь своїх стандартних шляхів і обирай Божий нестандартний шлях. У Господа приготовлено велике, недосяжне для нас. І Він обов'язково благословить нас. Давайте ми піднімемось. Не чекайте 100% готовності. Нове життя не починається, браті, сестри, з нового року або з понеділка. Воно починається тут і зараз. Бог на цьому місці. Друге. Вчись шукати відповідь у молитвах за інших. Господу це дуже подобається. Так мислить наш Господь. Починаємо мислити і ми так. І третє. Не допускай сумніви в своє життя, в своє серце. Ніколи, Бог ніколи не ховається від нас. Він завжди поруч, щоб благословляти. І якщо ти зараз прийняв рішення, в цьому короткому слові, знаєте, в цьому короткому слові є послання і звернення до кожного серця. Знаєте, ще 5 понеділків, і вже буде весна. Час дуже швидко спливає. І щоб це не було день в день рутина, давайте приймемо рішення. Боже, а я хочу сьогодні змінити. Сьогодні, зараз, тут Він прийшов для цього. Ми помолимося до нашого Бога. Алілуя, Господь, ми славимо Тебе і величаємо. Ти наш Цар, Ти наш Господь. Господи, ми так просимо Тебе Твого благословіння. Сьогодні Ти навчаєш нас своїх шляхів. І хай прольється світло і сяйво в наше життя. Бог мій, Господь, виведе нас з тих, Господь, територій, де вже, Господь, ми стоїмо, Бог мій, ми не рухаємося. Боже, виведи, Господь мій, дай нам нові молитви, які наближають до Тебе.
Тебе. Дай нам співати пісні, в яких ми будемо поклонятися Тобі. Господи, обнови наші відносини. Обнови, Господь, наше відношення до служіння. Обнови наше відношення до роботи. Господи, дай нам радість, наповни. Ми сьогодні приймаємо рішення уповати на Тебе. Ми так хочемо побачити те велике, що Ти приготував. Те, чого навіть ми не уявляємо, навіть чого ми не знаємо. Ми так хочемо пережити, тому що ми діти Твої. І сьогодні ми робимо перший крок до престолу Твого благодаті, Боже. Ми сміливо підходимо і ми кладемо перед Тобою сміливі, Боже, бачення, сміливі бажання. Подивись на них, Отець, візьми їх, Отець. Ти не відкинеш сьогодні нічиє бажання. Ти благословиш і освятиш. І Ти наш Бог і Цар, який ведеш нас і благословляєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте віддамо славу Господу. І наша молитва за нужди людей, які писали. І ми покладемо свою надію на Бога. І знову ми прийдемо сміливо до престолу благодаті, щоб просити про Його милість і своєчасну допомогу. Великий Боже, ми сьогодні приходимо в молитві єдності, як Твоя церква. Ми просимо, Господь, за нужди наших братів і сестер. Бог мій, Господь, ми піднімаємо цю молитву на крилах віри до Тебе. Ми приходимо до престолу Твоєї благодаті і просимо милості Твоєї. Боже, дай відповіді там, де люди сумніваються. Нехай слово Твоє прольється в ті пустелі, де знаходяться Твої діти. Хай відкриються темниці, мій Боже, і хай засяє слава Твоя в кожній нужді во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще одна дуже важлива молитва, браті і сестри. Сьогодні я хочу звернутися до тих людей, хто ще ніколи не приходив у молитві покаяння до Господа. Сьогодні цей день дуже важливий. Може, ви вже були декілька разів на служінні і не наважувалися сказати цю молитву до Господа. А може, ви були з Господом і відійшли, Бог кличе вас. Ви знаєте, цей день він може стати особливий, з чого зміниться все життя. Заради цієї молитви Господь віддав сина свого там, на Голгофу. І я прошу, підніміть руку, кому потрібна ця молитва. Ми кличемо вас не в нашу церкву, ми кличемо до Господа. І якщо Дух Святий, він торкається зараз серця, підніми руку, підніми руку. Ми дякуємо, слава Господу. Дорога церква, давайте ми разом помолимося з тими людьми, і підтримай їх в цій молитві. Дорогий Господь, прости мені мої гріхи. Я приходжу до Тебе, як до Бога. Я визнаю, що Ти помер за мене на Голгофі. Я віддаю Тобі всі гріхи і приймаю Тебе в своє серце, як свого Господа і Спасителя, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хто покаявся, будь ласка, не розходьтесь після служіння, вас будуть біля сцени чекати наша група привітання. Ми хочемо познайомитись з вами і зробити вам особливі подарунки.